Першим перевіряють секонд-хенд на другому поверсі будівлі на площі Фаденця в Ужгороді. Інспектор Микола пише зауваження. Перед входом відсутні позначки дистанції. Всередині можуть прибувати до 20 людей, одна на 10 квадратних метрів і в масці. Продавці мають бути і в рукавичках. Поліна, яка обслуговує клієнтів, із зауваженнями погоджується. Я з усім згодна, тому що для мене це теж безпека. Я теж не хочу хворіти і так далі. Не хочуть одягати маски. Ми їм пропонуємо одягати одноразові рукавички, теж не хочуть одягати. Більшість виходить пояснити. Але знаєте, кожну людину не заставиш то зробити. Покупці про такі перевірки розповідають. Так добре ставлюся, теж треба то. Там всі люди в масках, дистанцію то тримають. Дуже треба. З цілою сім'єю то і всі ми дотримуємось правил. Треба, звісно, потрібно, щоб в масках всі ходили. Що може й заразитися, откуда ми знаємо, руки треба мити, їхні мити. Ви користуєтеся цими заходами? Так, так. Я заходжу, мию руки, виходжу, теж мию руки. Крім цього, магазину перевіряють секонд-хенди поруч на площі Курятовича. На дверях розміщене нагадування про правила безпеки під час коронавірусної інфекції. Інспектори дивляться, чи вимірюють собі працівники температуру тіла перед початком роботи. Коли одна людина поміряла, другий дає, обробляєте чи? Звісно, обробляємо. Спиртом, так? Так. Температуру ви записуєте? Ведете облік? Ну, я знаю, як вам казати. Ну, як рекомендація, тут немає написано, але ви не можете сказати, були працівника температура, не було працівника температура. Тому ми рекомендуємо записувати. Температуру міряємо для себе, для працівників. Ну, 28 на 2 етажа може бути. І, ми, каже, 3 години прибирали, так, влажну кубу мусить робити. То уборка, шкафчик прибираємо, ручка на дверях. Під час перевірок нині не виписали жодного штрафу у секонд-хендах на площах Курятовича і Феденця. Інспектори обмежуються попередженнями та рекомендаціями. Додатково наголошую попередження, роз'яснення з представниками закладів про те, щоб звертали особливу увагу на те, щоб люди назовні не скупчувалися. Як правило, якщо зауваження ми робимо, людина, чи це працівник, чи громадянам по місту, якщо людина свідомо так пояснює щось при якихось обставинах, чи забув там масочку, чи якісь є на це відповідне пояснення, то зрозуміло, що ми не йдемо на конфлікти з громадянами. Акцентуємо, щоб перше була соціальна дистанція, да, при вході до закладу. Кількість перебування відвідувачів, відповідно, на людина 10 квадратних метрів. Повинні бути розміщені антисептики при вході. Повинні працівники кожні 2 години проводити вологе прибирання приміщень. Також, якщо є кошиків, також, допустимо, є камери схову. Провітрювати приміщення – це кожні 2 години. За словами інспекторів, за відмову відвідувачів одягати маски в громадському місці передбачений штраф від 17 тисяч гривень. Для працівників і власників закладів за недотримання протиепідемічних заходів – від 34 тисяч. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.